Кам'янець-Подільський, одне з найдавніших міст України, належить до визначних явищ європейської культури. Річка Смотрич оперезала його тугою петлею. Прокладаючи собі шлях повз високі береги, утворила скелястий півострів, кам'яне плато якого стало основою для заснування міста. Це своєрідний п'єдестал, на якому впродовж понад 10 століть відомі і невідомі майстри творили справжнє кам'яне диво. Старе місто з прилеглою територією являє собою цілісний архітектурно-ландшафтний комплекс. У ньому поєднуються будівлі з 16 по 20 століття, серед яких культові споруди різних конфесій та релігій, житлові будинки та оборонний комплекс міста, фортеця пізнього середньовіччя. Кам'янець-Подільський – один з популярних туристичних центрів України. Надзвичайно цікавий не тільки унікальними історичними пам'ятками, а й з геологічної та геоморфологічної точки зору. Каньйон річки Смотрич – унікальне природне утворення, яке яскраво ілюструє розвиток геологічних процесів на протязі 420 мільйонів років. На крутосхилах збереглося чимало видів надзвичайно рідкісних рослин, занесених до Червоної книги України. Найціннішою з них є Шеверекія Подільська, яка в Україні росте лише у 10 місцях. У 1771 році граф Йозеф де Вітте, зайнявши після смерті батька посаду коменданта фортеці, придбав у Катерини Гжибовської мальовничу ділянку і побудував тут садибу. Сьогодні лише поодинокі дерева на березі річки, рейки склепінчастих підземель нагадують нам про мальовничу садибу, на якій знаходився літній палац, оточений садом. У другій половині 19 століття сади де Вітте були улюбленим місцем відпочинку кам'янчан. Люди пам'ятають ще часи, коли в 50-60 роки 20 століття тут був пляж і човнова станція. За підсумками конкурсу з підтримки екологічних проєктів в рамках грантової програми «За життя у чистому довкіллі» Всеукраїнського благодійного фонду «Крона» і групи компанії «Ніко», серед 152 конкурсних проєктів оголошено 9 переможців. Один з яких – впровадження системи екологічного використання та охорони довкілля в межах територіальної громади міста Кам'янця-Подільського на прикладі Смотрицького каньйону. В межах проєкту передбачається відродити територію садів де Вітте, для чого необхідно провести очистку території від будівельних залишків хімічних складів, стихійних сміттєзвалищ, створити зони відпочинку з облаштованими місцями. Є своєрідний такий об'єкт – це сади Яна де Вітте. Сьогодні це лише назва, але в кінці 17 століття це було справжні сади, вирувало життя і це було улюблене місце кам'янчан. Формний план передбачає їх відтворення як пам'ятки садопаркового мистецтва і палацу Яна де Вітте. Є багато вережено іконографічних матеріалів, плани, де чітко визначено саму структуру, планування і об'єкти, які існували, були на цій території. На жаль, територія росла самосівом бур'янистих рослин і кущів. Там сьогодні скидається сміття. На сьогодні ми бачимо, потрібно зберігати і охороняти від засмічення, забруднення. Багато відпочиваючих, багато несвідомих людей забруднюють цю територію. Безперечно, відновлення старини – це велика честь нинішніх людей, які про це підняли питання і намагаються відтворити його. Це велика дань буде минулому часу і велика повчальна така основа для майбутніх поколінь, щоб з однієї сторони поважати старовину, з другої сторони підтримувати її в належному порядку. Ми взяли частину території, описали її особливості, провівши хімічний аналіз, очистивши територію від самосіву, бур'янів, смітників. Екологічну експертизу, радіологічне обстеження, відбори проб води буде здійснюватися в Національний парк спільно з Кам'янець-Подільським університетом імені Івана Огієнка. Потрібно провести огляд, чи є там цінні дерева, чи є цінні рослини, як це все робити, як це все очищати. Ми надамо практичну допомогу в знесенні самосіву, кущів, дерев, дамо посадковий матеріал, саджанці, дуба, липи, клинів, ялини, сосни, які передбачаються проектом, і надамо кваліфіковану допомогу в посадці цих дерев. Надіємося, що це буде одна з рекреаційних зон для відпочинку молоді і взагалі мешканців міста. Хотілося б, щоб все ж таки розчистили каньйон, зробили з цього якийсь собі кемпінг, щоб люди з інших країн
з інших міст могли туди приїжджати. Зробити там, скільки тече річка, такий невеличкий пляж, щоб можна було посидіти, помочити ноги, покупатись. Хотілося б запросити кам'янчан, студентів, молодь до підтримки тої чистоти і того вигляду, який буде створено в результаті цих робіт. Запрошую всіх зацікавлених і небайдужих до природи нашого краю відновити і підтримати цей проєкт і внести свою краплинку, спільну справу. Мені хотілося, щоб кам'янчани не лише критично дивилися на те, що діється, а щоб самі доклалися і сказали, як. Вклали свою долю знань, свою долю фізичних сил. Якщо ми бажаємо щось змінити на краще, значить ми повинні про це не лише говорити, а і робити. І відродження починається з нас.